Але ми... Привіт, мої любі! Привіт всі, хто зараз дивиться програму «Малорама». З вами я, ваша дика Руслана. І ця дика, фантастична, незабутня весна. Оце фантастичне сонце, оцей вітер, оця енергія, яка, я сподіваюся, зараз доходить до вас. Сьогодні ми можемо з вами побути стільки, скільки ми хочемо. Ми можемо говорити про все, що вас цікавить. Я можу розказати вам, чому Мадонна відмовилася стати хрещеною матір'ю дитини Брітні. Але я все ж таки думаю, що подія, яка на нас всіх очікує, є більш важливою. І, звичайно, всіх нас цікавить Євробачення, яке ось-ось станеться. Ми запросили всю Європу, ми запрошуємо всіх вас. Welcome to Ukraine! Ласкаво просимо! Сьогодні в «Мелорамі» наймасштабніший розбір польотів у групі «Океан Ельзи». Куди привів пан? Це моє найулюбленіше місце у Києві, тому що я тут написала одну з своїх пісень. Саме її, звичайно, буду виконувати 17 числа на моєму великому шоу, яке присвячено не тільки відкриттю Євробачення. В першу чергу, це шоу присвячено благочинності. Всі кошти від цього концерту будуть перераховані дитячим лікарням. А я знаю, що ми можемо співчувати один одному, я знаю, що ми не забудемо тих, хто потребує нашої допомоги. І всі журналісти, які приїдуть на Євробачення, будуть висвітлювати цей концерт, будуть висвітлювати цю проблему. А ми хочемо підготувати, напевно, киян до тої кількості паломників і фанів Євробачення, які очікуються найближчими часами у столиці. А поки що ми познайомимо вас із новинами українського шоу-бізнесу, тому що абстрактні новини, тобто ті, які не стосуються Євробачення, ви почуєте, ну, дуже не скоро. Сьогодні програма «Малорама» і я відрекомендуємо вам ще кількох учасників пісенного конкурсу Євробачення. Більшість з них я знаю. З більшості я знайома, виступала з ними на одній сцені, тому що оголошувала, що саме вони представлятимуть ту чи іншу країну Європи. Я брала участь у національних відбіркових фіналах. З більшості з ними я вже потоваришувала. Я переживаю за них однаково, тому що всі вони гідні перемоги. З нетерпінням чекаю зустрічі зі своїми друзями новими і сподіваюся на вашу підтримку. Рубрику створено за підтримки міжнародного спонсора фестивалю Євробачення 2005 компанії «Київстар». Я родилась в небольшом городе Беларуси, город Могилев. В 2002 году я переехала в Москву, где познакомилась с композитором-продюсером Виктором Дробышем и Иосифом Пригожиным. Они сейчас являются моими продюсерами. За сприяння міжнародного мобільного оператора пісенного конкурсу Євробачення 2005 компанії «Київстар» відрекомендовуємо вам ще кілька облич, тіл та голосів сучасної європейської музики, які представлятимуть кожен свою країну відповідно на Євробачення 2005. Отже, ladies and gentlemen, сьогоднішній number one – Росія, Наталя Подольська, випускниця 5 фабрики «Зірок» та її пісня «Nobody Hurts No One». Переводиться вона як «Хватить причиняти друг другу боль, товариші». Ну, хватить уже. І ще я знайома з некоторими учасниками. Знайомимо і вас, гумірний лот номер 2 Константінос Крістофоро з Кіпру з піснею власного авторства «Ела Ела». «Ела Ела» значить «Прийди, камон, іди сюди, крихітко». Я сподіваюся, я змушу усю Європу та особливо Україну танцювати під кіпріотські ритми. Цей мачо, до речі, бере участь у Євробаченні, не повірите, втретє, і серйозно вірить в те, що цього разу йому надзвичайно пощастить. І остання на сьогодні претендентка з більш ніж серйозними претензіями на лідерство – Хелена з Греції. Саме вона, стверджують букмекери, має найбільші шанси. Забагато грошей поставлено на її перемогу на тоталізаторах. Не дивно, дівчинка почала промо-тур у свою підтримку ще в середині березня. Ніхто не може бути Уітні Х'юстон, ніхто не може бути Мираєю Керрі. Я – це я, і співаю пісні, написані спеціально для мене. Оці герої надриватимуть горлянки за перемогу вже за кілька днів. Хто не встиг засвітитись у «Мелорамі» у рубриці від міжнародного мобільного оператора Євробачення 2005 компанії «Київстар», зважайте самі на себе. Зустрінемось на фесті. Рубрику створено за підтримки міжнародного спонсора фестивалю Євробачення 2005 компанії «Київстар». А що приготувала Руслана для Євробачення? Я не буду ведучою, але я залишаюся співачкою. Я представляю своє нове шоу. Це те, на що здатні дикі танці. Це те, що я вклала свою всю дику енергію і фантазію. Симфонічний оркестр, рок-група, діджей лайв-шоу, балет життя, піротехніка, фаєр-шоу. І саме головне – нові пісні. Це те, що дає майбутнє проекту «Дикі танці».
І якщо ви це не побачите, хоча це важко не побачити, трансляція буде відбуватися і в Україні, і в Європі, ви точно про це дізнаєтесь у програмі «Мелорама». Далі в «Мелорамі». Все про ставлення до жінок сильних шоу світу цього – «Едипів комплекс» чи «Синдром Йоко Оно». Спецвідеорепорт для справжніх клубних маніяків. Та відеокліп «Принцеси Ассоль». Хто така Йоко Оно, я сподіваюся, ви знаєте. Це друга дружина і духовна подруга Джона Леннона, яку останній любив безтямно і неймовірно цінив як товариша і радника. Настільки прислухався до порад цієї далеко не канонічно вродливої японки, що багатьох це просто дратувало. Говорили, що Йоко зачеклувала Джона, узурпувала його душу і волю. Що після зближення цієї пари Леннон перетворився на маріонетку Оно, зокрема і в питаннях творчих. Тож поблюжили ім'я жінки так щиро, що навіть вигадали синдром Йоко Оно, який правильніше, мабуть, назвати синдром Джона Леннона. Себто цим ярликом помічали музикантів, на чиї рішення дуже впливають кохані люди. Сподіваюсь, в нас ніколи не виникне поняття синдром Олександра Ксенофонтова. Він поруч, звичайно, наблюдає за всім, але любов любов'ю, а ми з чоловіком перш за все поважаємо свободу та право на власну позицію. Я дуже часто сперечаюся з Сашком, і навіть з приводу пісні на Євробаченні у нас були дуже сильні суперечки. Він був категорично проти, щоб саме цю пісню, тобто «Дикі танці», я виконувала на Євробаченні. А я все-таки добилася свого, і ми перемогли. Кого ж синдром Йоко Оно міг зачепити з наших з вами сучасників? Мелорама сьогодні спробує з'ясувати це. Бідна Йоко Оно, як їй кається, мабуть, в цій житті? Сподіваюсь, що всі слова, всі емоції, які я вам зараз говорю, вони потрапляють прямо у ваше серце. Мене іноді запитують, в чому успіх цього життя? Я не знаю, як відповідати на ці філософські великі питання, але знаю успіх в житті. Мабуть, завдяки тому, що ти віриш в себе, ти маєш мету, і твоє серце по-справжньому може кохати. У мене зараз величезне тремтіння у передчутті величезного свята. Все буде фантастично. Я впевнена в цьому. Ми приймаємо з впевненістю Євробачення. Ми перемогли минулого року. Наступного разу ми вже з вами зустрінемось на якомусь іншому заході в Євробачення 2005. Будьте його активними учасниками, слідкуйте за подіями. Бажаю всім нам, аби все ж таки перемогла музика. Цілую всіх вас. Дикий поцілунок. І біжу, тому що треба переробити ще мільйон справ. Підготовка триває. Бувайте!